міський голова, його заступники, керівники департаментів, поліція, представники підприємств та волонтери. У Кам'янській міськраді зібралися задля вирішення нагального питання – негуманне поводження з тваринами. Зоозахисники та жителі міста обурені тим, як на деяких підприємствах міста ведуть боротьбу з безпритульними тваринами, які живуть на їхній території. Відбувалось незаконний відлов тварин з послідуючим їх вбивством. По-перше, законодавство України передбачає регулювання чисельності безпритульних тварин методом біологічної стерилізації з подальшим їх поверненням в ареал попереднього перебування. Підприємства категорично проти знаходження тварин на своїх територіях. Мотивуються тим, що начебто деякі співробітники жахаються тварин. Зоозахисники акцентують, ситуація повторюється з року в рік і викликає напругу в суспільстві. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, в свою чергу, зазначив, що влада підтримує жителів і розділяє філософію гуманного поводження з тваринами. Зі своєї сторони, ми от зараз закінчуємо будівництво приюту, створюємо місця для вигулу собак, зробили на проспекті Аношкіна, в наступному році будемо робити на лівому берегу, в інших частинах міста. Після тривалого діалогу сторони дійшли згоди і прийняли рішення про співпрацю підприємств та волонтерів. Підприємства міста крупні будуть способствувати фінансуванню здания нового приюта, который планируется открыться 15 октября. В свою очередь, наш приют и центр обращения с животными готов сотрудничать с предприятиями и оказывать услуги по отлову агрессивных животных, содержанию животных в нашем приюте, оказание ветеринарных услуг. Міський голова звернувся до поліції з проханням взяти це питання під контроль та слідкувати за дотриманням законодавства щодо безпритульних тварин. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».